Піаніст-віртуоз, рок-музикант і композитор з Франції Бернар Струбер репетирує в органній залі обласної філармонії. Для органного фестивалю у Хмельницькому, розповідає, підготував доволі нетрадиційну для органа музику. Французького композитора Жана Філіпа Рамо. Цього разу будуть в цьому числі і американські композитори, які також не писали для органа. Але, наприклад, буде у програмі Гершвін і сюїта «Порге і Бес». Палітру творів композиторів різних епох слухачам представить ще один гість фестивалю, переможець численних органних конкурсів, професор університету музики імені Фредеріка Шопена у Варшаві Ярослав Рублевський. Старався підібрати програму так, щоб було збалансовано по стилістиці. Цікаво вибудована програма. Як барокова музика, так і романтична музика, так і сучасна. Також наприкінці концерту виконує музику польських композиторів, які пов'язані із Україною. Органний фестиваль у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться вдруге, розповідає її директор і організатор фесту Тарас Малик. Цього року нам вдалося запросити двох маститих іноземців, серйозних музикантів, які відгукнулися і приїхали до нас на цей фестиваль. Також участь беруть солістка Закарпатської філармонії Катерина Гажо і наша незмінна солістка Наталя Молдаван. Дуже гарне поєднання солістів, артистів, вони всі абсолютно різні, абсолютно самобутні, і кожен концерт має якусь свою таку особливу родзинку. Фестиваль, каже, має специфічну фактуру побудови. Слухачам продемонструють максимальну музичну палітру органної музики. У гала-концерті, який відбудеться 11 жовтня, звучатимуть твори українських композиторів, романтична та барокова музика і сучасні аранжування до кіносуїт. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.